Венецію знову затопило, попри нову систему шлюзів, яку встановили 2 місяці тому. Винні синоптики, вони помилилися з прогнозом щодо рівня води. Передбачали 1,20 м, але в реальності той піднявся на 1,5 м. Тому захисні дамби не встигли відрегулювати. Їх налаштовують за 2 доби до прогнозованого погіршення погоди. І зараз очікують, що вода спаде протягом 2 днів, а систему бар'єрів відрегулюють для швидкого реагування.